Я завжди хотіла бути фармацевтом, тому після закінчення 11 класу я без вагань знала, що буду навчатися в Одеському національному медичному університеті на фармацевтичному факультеті. На нашому факультеті навчається дуже багато студентів, як українців, так і іноземців. Я студентка другого курсу фармацевтичного факультету. Я обрала професію фармацевт, тому що хочу допомагати людям вилікуватись. Зокрема, ця спеціальність дає можливість широкого вибору роботи і кар'єрного зростання. Я першокурсниця Одеського національного медичного університету, і я завжди цікавилася лікознавством, медициною та такою професією, як фармацевт. Я розумію усю відповідальність, яку несе у своїй роботі фармацевт, адже це друга людина після лікаря, до якого ми звертаємося, коли в нас проблеми зі здоров'ям. Мої очікування від університету – це насамперед отримання вищої фармацевтичної освіти та якісних знань, які допоможуть мені у роботі. На нашому факультеті особливу увагу в навчальному процесі приділяють практичній підготовці майбутніх фармацевтів. У навчальній аптеці вдосконалюються практичні навички по відписку лікарських засобів, надання консультацій щодо раціонального їх застосування та належного зберігання. Я досить часто задавалася питанням, який фах обрати. Звернула увагу на таку професію, як фармацевт, і почала детальніше нею цікавитись. Я дуже хочу допомагати всім людям без винятку. Така професія, як фармацевт, відповідає всім моїм вимогам та критеріям. Випускники фармацевтичного факультету отримують знання та вміння, які дозволяють працювати в аптеках, аптечних складах, фармацевтичних заводах, обіймати посади фармацевта та завідуючого аптекою, викладати в коледжах або університетах. Навчання в університеті дає мені стимул для роботи над своїми знаннями та самостійно вивчати ті речі, які раніше здавалися мені дуже складними. Чому важливо стати фармацевтом? Тому що фармацевт – це дуже затребувана і високооплачувана робота. Це можливість кар'єрного росту. Також фармацевтична освіта є базою для косметичних салонів.